Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне. Справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх. Молитвами про чистоту Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Лука, 15 глава, з 11 по 32 вірш. І він сказав далі. В одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові, «Тато, дай мені ту частину маєтку, що мені припадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів по тому молодший, зібравши все, подався у край далекий і там розтратив свій маєток, живучи розпусно. І от як він усе прогайнував, настав великий голод у тім краю. І він почав бідувати. Пішов він, нанявся до одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що їх їли свині, та й тих ніхто й не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе, «Скільки то наймитів мого батька, мають подостатком хліба, а я тут з голоду конаю. Встану і піду до батька мого і скажу йому, «Отче, я прогрішився проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з твоїх наймитів». І встав він і пішов до батька свого. І як він був іще далеко, побачив його батько, його, змилосердившись, побіг на шию йому кинувся і поцілував його. Тут син сказав до нього, «Отче, я прогрішився проти неба і проти тебе, і я недостойний більше зватися твоїм сином». А батько кликнув до слуг своїх, притьмом принесіть найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і сандалі на ноги, та приведіть годоване теля, заріжте і їжмо, і веселімся. Бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. І вони заходилися веселитись. А старший його син був у полі. Коли ж він, повертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. Покликав він одного із слуг і спитав, що воно таке було. Той сказав йому, брат твій повернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим-здоровим. Розгнівався той і не хотів увійти. І вийшов тоді батько і почав його просити. А той звався до батька, ось стільки років служу тобі і ніколи не переступив ні однієї заповіді твоєї, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. Коли повернувся цей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Батько ж сказав до нього, ти завжди при мені дитино, і все моє – твоє. А веселитись і радіти треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. Сьогоднішня неділя блудного сина вже є, так би мовити, ще одна з тих, котрі готують нас до входження у Великий піст. І сьогодні вона розповідає історію, яка, напевно, була найбільше описана, найбільше використована у європейському і не тільки мистецтві. На тему доброго батька, старшого сина, молодшого сина було створено дуже багато мистецьких полотен, фільмів знято. І завжди оця таємниця стосунку цих трьох залишається в центрі уваги. І сьогодні Лука, як добрий художник, запрошує нас взяти участь у цій картині, подивитися і побачити щось, що є важливим для нас. Найперше – це є звертання цього молодшого сина, котрий хоче від батька частину. Він хоче бути дорослим, він хоче вирости, так би мовити, з-під обіймів, під керівництва батька і робити по-своєму. І що цікаво, що окрім того, що написано, залишається ще щось недосказане в цьому тексті. І батько не запитує його, він не питає, як ти хочеш працювати з цією частиною з твого маєтку, як ти хочеш нею управляти, в що ти будеш інвестувати, покажи мені свій бізнес-план. Батько нічого цього не каже, бо він довіряє своєму сину. Він бере і розділяє. Розділяє і віддає йому частку, яку той мав би успадкувати. І що робить син? Він від'їжджає. Він залишає батька, залишає старшого сина, бо він вважає, що він знає краще, як потрібно жити в цьому світі, які вибори правильно треба робити і чим займатися. І справді, після дуже невдалого керування своїми коштами, після дуже такого цікавого, мабуть, бурхливого періоду в житті, він приходить до того, що будь-які кошти, будь-які ресурси, вони мають здатність закінчуватися. І якщо їх не поповнювати, лише витрачати, тоді ти залишаєшся з пустими руками. І ще цікаво, коли він доходить до останньої краплини, він розуміє, що тепер потрібно братись за працю.
І так само, як він легковажно поступив з коштами, він так само легковажно починає свою працю. Він йде, що є в цьому краї, він йде пасти свині. І що цікаво, як показує його досвід, ця праця йому не приносить жодних великих заробітків. Більше того, він немов би продовжує падати, продовжує скочуватися, будучи перед тим сином дуже багатого чоловіка, потім будучи власником великої суми маєтку. Тепер він скотився до того, що він намагається їсти разом з свиньми, які для юдейського вуха звучали як дуже нечиста тварина. І, в принципі, ні їсти, ні торкатися її не вартувало. І більше того, він їсть стручки, які росли на цих деревах і вважалися дуже корисними в того часу для цих тварин. І, в принципі, що цікаво, що в 17-му вірші автор говорить одне дуже цікаве слово. Він каже, що він опам'ятовується. Він до цього моменту, поки був славний, поки мав кошти, навіть коли шукав цю працю, він немов би не пригадував, що ж було перед тим, яка була його передісторія. А в цей момент, нарешті, коли він впадає дуже низько, коли вже, здавалося б, нема куди нижче, він опам'ятовується. Його пам'ять повертається, він згадує, що справді він є син дуже доброго батька, дуже багатого батька, але також він розуміє, що його наймити, які служать його батька, його і слуги його батька, вони є набагато вдячніші, бо вони його не покидають. Вони працюють за ті кошти, вони отримують свої кошти, їх поважають. Натомість він, взявши все це, витратив і не залишив з цього великого маєтку, якого він отримав, собі нічого. І він в своїх думках, так би мовити, починає між сам собою говорити і, так би мовити, народжувати різні діалоги. Він десь в своїй голові думає, що йому буде відповідати батько, як він буде захищатися, чи буде просити, що йому скаже старший брат. Тобто в його голові звучать ці голоси видуманих діалогів, яких насправді, як ми бачимо далі, і не буде він чути. Але він вирішує, що він прийде і визнає свою провину. Він визнає, що справді він ще не доріс до того, щоб бути дорослим. Він ще не доріс до того, щоб самому повністю управляти власним життям, коштами, які він, напевно, не заробив. І тому він каже, що я недостойний більше зватися твоїм сином. Він стає і йде. І, як завжди, оцей образ батька, котрий стоїть біля брами, біля входу додому і чекає. Чекає і дивиться. І коли він ще є здалеку, то цей батько розрізняє його постать. Розрізняє його постать, яка зовсім не подібна на того сина, котрий виїжджав в багатстві, славі, з дому. Натомість це зовсім інший. Це слуга, котрий не має нічого і нічого не несе додому. І прийшовши, він справді починає оцю свою промову, яку він заготував. Він дуже добре її вивчив. Він каже, отче, я прогрішився проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватись твоїм сином. І в 22-му вірші батько не реагує жодним словом. Він не погоджується з ним, не заперечує, не критикує його, не нападає, а звертається до слуг і каже зробити три важливі речі. Каже принести одяг найкращий, одягнути його, принести йому, дати на руку перстень і одягнути сандалі. Тобто батько в один момент повертає цьому сину, котрий все втратив, знову його гідність сина. І знову ж таки, з жодним словом не зранивши його самопочуття, не зранивши його гідність. І щоб для того, щоб знову його вести, і знову, щоб цей син відчувався, що він є улюблений. І більше того, батько пропонує веселитися. Він насправді трагедію, бо це була втрата величезного маєтку, це була також і втрата сина. Батько не знав, де він є. Напевно, що цей син за той час не надіслав жодної звістки про себе. Але тепер він радіє. Радіє моментом, що його син повернувся. Який би він не був, яка б втрата різних матеріальних речей, цінностей не стояла за цим, але його син є живий. А це означає, що з ним далі можна бути і його любити. І більше того, він каже, що він був як мертвий, але ожив, тому що він про себе нічого не повідомляв. І тепер наша увага євангелиста Луки звертається на старшого сина. На старшого сина, який в цей день, як і багато інших, тяжко працює. І також показує іншу трагедію, трошки іншого масштабу і трошки з іншими наслідками. Бо цей старший син, коли приходить, то він чує музику. І коли йому слуги розповідають, що трапилося, він, як говорить там 28-й вірш, він гнівається. Він гнівається і не бажає увійти, тому що він не згодний з рішенням батька. Він не погоджується з тим, що цього брата його, котрий отак легко все витратив, який поводився не дуже відповідно до статусу сина, так легко приймають. Він не бачить, щоб цей син був покараний молодший, він не бачить якихось, скажімо, результатів і не чує його покаяння, і це його зачіпає. І тому він каже до батька, засуджуючи його ж, скільки років я служу тобі і ніколи не переступив ні одної заповіді твоєї, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб друзями моїми повеселитись.
Це теж дуже цікавий закид, бо син відчуває, старший син, він відчуває, немовби, що він почувається гірше, аніж слуга. Якщо молодший просить, щоб його прийняли як слугу, то старший, не говорячи нічого, насправді чується слугою, чується тим, котрого використовують і який в цьому домі не вартує нічого. Він, його слово не є важливе, його почуття, побажання ніхто не відчитує. Але найбільша проблема, що він їх не висловлює. Він їх не говорить, він їх не декларує, і тому батькові дуже дивно почути всі ці закиди. І завершення цієї притчі, воно відкрите. Тут немає жодного підсумку. Ми не знаємо, як далі оця трагедія чи драма розверталася, що було далі, чи примирилися старший син, батько, чи старший зміг простити молодшому, а молодший порозумітися з старшим сином. Все це залишається для нас, для того, щоб кожен, війшовши, знайшов, ким він є. Але про те, щоб завжди пам'ятав, що потрібно вміти і знати, як веселитись і радіти, особливо, коли людина, чи цей брат, чи сестра, вони були мертві і ожили, були пропали і знайшлися. Прийми, Господи, в цю хвилину наші молитви і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей. Душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і протверези. І визволь нас до всякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною, збережені, наповнені, осягнули єдність віри та зрозуміння неприступної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки віків.